Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Я приїхав з Марокко. Це більше ніж 3000 кілометрів від України. Для того, щоб взяти участь у голосі країни. Лишилось лише декілька місць, і я ніколи не відчував такого напруження, як зараз. Я тут для того, щоб сказати на весь світ, музика не має меж та кордонів. Усім привіт, я Нарам Мумні, мені 25 років, я з Марокко. Я великий фанат голосу по всьому світу, але особливо голос України. Взяти участь у голосі країни завжди було моєю мрією. Саме тому я вступив до українського вишу вивчати IT, і от я тут. Це моя мрія. Можете уявити, наскільки я зараз щасливий. Це мої викладачі з музики. Запрошую тебе на сцену. Щастий. Я вірю, музика є інтернаціональною мовою. Сподіваюсь, усі в арабському світі і моїй країні зараз почують мій голос і будуть пишатися мною. Привіт. Ти говориш лише англійською? Так. Звідки ти? Я з Марокко. Боже мій, це дивовижно. Чому саме український голос? Я дивлюсь український голос більше за всі інші. Я просто обожнюю цей проєкт. Тут так багато культур і так багато людей з різних країн. Так, у нас все на дуже високому рівні, ми про це знаємо. І ти показав нам щось надзвичайне. Дякуємо тобі. Дякую вам. Це так важливо для мене. Буду відвертим. Ти є той голос, який я шукаю. І ти станеш голосом країни, тому що в тебе є етніка. Ти знаєш, про що співаєш. Це так круто. Дуже дякую вам. У тебе такий загадковий голос. Я закохалась у нього.
Хочу тебе у свою команду. Обирай мене. Вибачте, що не повернувся. Це тому, що у Тіни та у мене лишились останні місця в командах. Всього одне місце. У мене всього одне. Іди до мене. І я сказав собі, що це має бути голос, який я відчую. У вас надзвичайний голос. Просто прийміть мої вітання. Дякую. У вас трійка найкращих тренерів. Тож зараз дуже відповідальний момент для тебе і для нас. Час обирати. Так, ми знаємо, що це важко. А можна обрати усіх разом? І Монатіка також. Дякую вам. Я трохи заспіваю для тренера, якого хочу обрати. Закрили твої очі, закрили мені. Нас хтось тримає на землі. Закрили твої очі, закрили мені. Нас хтось тримає на землі. А якщо ви разом це зробили? Будь ласка! Ти останній у моїй команді. Розумієш? Вітаємо, Ті! Яка команда! Дякую вам дуже. Він так співає, що наші заняття будуть довшими. Клас. Вибачте, це неможливо. А чим ви будете займатися, Тін? Просто довше співати. Все? Довше співати, бо хочеться чути і чути. Давай заспіваємо цю пісню. Звісно. Крили твої очі. Який красавець! Це дивовижно. Твій голос – це сила землі. Дякую дуже. Дуже дякую. Давай 5. Вже чекаю на репетиції. Рами, вітаю у голосі країни. Побачимось. Отже, це трапилось. Ми перезавантажили голос країни. Для того, щоб відкрити для вас нові, неймовірні, особливі таланти, дивись ексклюзивно на 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.